рішення за добровільне приєднання прийнято. Тепер мені можна написати рішення? Ні. На наступній позачерговій сесії. А зараз оформляйте рішення. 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 Рішення на пам'ять. Надрукують рішення. Рішення сесії. А тоді час вашу дійсно. Відкрита сесія оголошується закритою. Зараз надрукую вам. Людмила, допоможете? Якщо ви не проти, хай Людмила допоможе мені написати. Людмила, пішли покупляти. Давайте по-хорошому. За проти, не всі. Пішли, вона. Програм, відню, відню, зайдіть до мене, подивіться.